Леночка плаче, коли ми всі є. Коли нікого нема, вона не плаче. Маніпулятор. До цього в неї був просто бунт. А зараз бунт плавно перешедший в маніпуляції. Зараз вона не бачить, що я їсть. Не зніма, що я їсть. Синка з'їхала, руку вже не кусає, то раніше кусала, прикусала. Синку стягує, палець кусає, Ліса виноград рве. Ліса уговаривала її. Папа зайшов, каже, я уб'ю тебе лодочку. Я уб'ю тебе лодочку. Дядя подошел, каже, синий виноград. Вот так мы отдыхаем в этом году. С криками. Ну, по сравнению с домом, конечно. Там еще лифт не робо, да, Игорь? А тут так, по-божески. Куда ты? На стульчик. Як тобі віддихається, Ігореш? Все хорошо. Плюси і мінуси називай. Плюси? Ну. Плюс. А? Мінуси, ну. Слідбатик ще. Виздоровлю. Это тоже вообще идеально вот. Я вся грязненькая. Я в отпуске. Кто-то чистенький, кто-то грязненький, говоришь.